Моя вишивка, мої правила. За таким принципом виконані роботи героїні наступного сюжету. Молода кіровоградка вишиває комікси, логотипи та ілюстрації. Дівчина компонує різні техніки та прикрашає вишивки дерев'яними та металевими елементами. З майстринею сучасної вишивки познайомилася Дарина Романська. У цій кімнаті нитки на стінах та у всіх прозорих ємкостях, вишивки у рамках та на паперовому стаканчику з-під кави. Авторка цих робіт – Катерина Яцук. Вона не вишиває класичні українські орнаменти, вона їх осучаснює. В сім'ї у нас, звісно, бабушка вміла вишивати, шити. Ну, тоді час заставляла, тоді, мабуть, кожна жінка вміла це робити. У мене таке відношення до вишивки. Моя вишивка – мої правила. Тобто я не слідую яким-то правилам або вот, канонам, що ли. Вот. От це мій мир і все. Катерина навчалася у Київській школі вишивання. Володіє класичною технікою вишивки, втім у своїх роботах поєднує різні стилі і щодо виконання, і щодо тематики. Серед них є комікси і герої популярних американських серіалів. Серіал, який я зараз дивлюся, «Ганнібал» називається. І там один із основних персонажів носить дуже красиві костюми. І от... Вдохновила мені цей мужчина. У своїх роботах дівчина використовує дерев'яні або металеві деталі. Вишивку можна украсити чим угодно. Тобто в готову роботу можна додати щось, допустим, можна додати якусь підвіску, вілку або ложку, або все що угодно. Часто вишиті ілюстрації або написи нагадують листівки. Катерина хотіла б надсилати їх українським бійцям на схід. Іноді боїшся реакції. Вишивка не дуже стандартна, тобто це не рушник і не вишиванка. І тому іноді стримуєшся, тому що не всім може подобатися і може не всі поймуть. А так, звісно, хотілося б, це дуже важливе рухання. Дівчина готова до співпраці із волонтерами. Дарина Романська, Анатолій Басистий. День за днем.